Російські загарбники фанатично продовжують наступ на Бахмут. По місту цілодобово гатить ворожа реактивна артилерія. Цієї ночі вдарили по поліклініці, спалили розважальний заклад та багатоповерхівку. У Бахмуті нема газу, світла, води. Зв'язок з перебоями. Ворожа артилерія та авіація б'є по житлових кварталах, в багатоповерхівках падають цілі під'їзди. У приватному секторі десятки згорілих будинків. Проте найстрашніше, що від ворожих нападів гинуть щодня наші бахмутяни. Містян лякають автоматні черги, бояться, що загарбники прорвуться. Проте наші оборонці заспокоюють. Бахмут наш. Лізуть, які лізли, дохнуть. Їх ніхто не забирає, забирають тільки там, ну, важливих. Зічо, то не безкінечно, всі вони здохнуть. Бахмут контролюється нашими славетними козаками. Це буде Україна. Бахмут – це Україна. Під обстрілами реактивної артилерії і Костянтинівка окупанти вгатили по мирних людях зі смерчів. Тяжкі поранення дістали троє мешканців. Куди прилетіло? Сюди? Коли прильот був? Минут 15 назад, 10 назад. Що летіло? Косіта. Була дівчинка, продавець. Шашличник, парень жарил шашлыки. У девочки перелом травматический, открытый. У мальчика ранение спины осколочное. И у одного строителя ребра, по-моему, перебиты. Рашисты гатять кассетными снарядами. Воронку оставляют дуже маленьку, а ось вылетают, дивись, осколки. Бачиш, оце все зроблено осколками від снаряда. Це сталь, воно розривається на такі осколки, і вони самі уразливі, вони найбільше шкоди наносять людині або любій живій істоті, вони вбивають просто. Троє людей загинули внаслідок нічного обстрілу Курдюмівки. Артилерійські снаряди знищили два будинки, а у Святогірську під час розмінування загинув рятувальник, здетонував боєприпас. Окупанти залишили по собі безліч небезпечних сюрпризів. Будьте максимально уважними і обережними. Не підіймайте з землі незнайомих предметів. Про такі знахідки одразу повідомляйте правоохоронців та рятувальників. На Луганщині цієї ночі бавовну збирали у Новоайдарі. Зруйнована чергова база загарбників, які компактно оселилися в будівлі податкової. Біля Сватового було гучно. Русня повідомляє про вибухи у самому місті та про приліт у Золотому. Та й мобіки не готові йти в атаку. Лише в одному 488-му мотострілковому полку близько 70% мобілізованих після прибуття на передові позиції відмовились воювати. На півночі Луганщини окупанти навмисно знеструмлюють міста та села, щоб змусити людей покинути домівки. Так окупанти намагаються поліпшити житлові умови для своїх. З вірою Збройні сили України Сергій Вендін, Олександр Сачий та Євген Соломін. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.